Буковина у жалобі у Чернівецькій області попрощалися із героями, які загинули за свободу та незалежність України. Сьогодні, 22 травня, солдата Івана Варварича в останню дорогу провели у селі Луковиця. А 19 травня прощання відбулось у місті Новодністровськ. Там правили панахиду за загиблим солдатом Григорієм Гандзюком. Вічна пам'ять та слава відважним воїнам, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.